Ось на вулиці Герасима Кондратєва мешканці бояться жити у власному будинку. Дім, якому більше 30 років, просто розвалюється на шматки. Люди кажуть, з дня на день він може рухнути. Юлія Настенко знає подробиці. Раньше дом, значить, це було так на цьому, на цьому рівні. Потім і почав просідати і асфальт, і все, і вода пішла повністю вся в підвал. Ну ми ж боїмося о тому, що не от-от буде аварійний дом, що, де ми будемо жити? Міняти, крім далі, нічого нігде прятатися. Цій проблемі у будинку посеред військового містечка більше 10 років. Мешканці переконують, що дня дім осідає все більше і більше. А нещодавно від нього почали відламуватися цілі шматки. А от ця труба, от ця, смотрите, вона відходить. Не дай боженько, тут діти бігають, упаде труба, кому-то вб'є дитину. Хто буде за це відповідати? Хто? Люди кажуть, вже назбирали пакети звернень до місцевої влади та комунальників. Добилися лише того, що департамент інфраструктури надіслав сюди групу для перевірки. Будинок оглянули та винесли вердикт. Була комісія, комісія прийшла таку висновку, що, що да, дійсно будинок потребує капітального ремонту, але грошей нема. Аби дізнатися, чому за 10 років комунальники так і не знайшли кошти на ремонт аварійної п'ятиповерхівки, ми намагалися звернутися до департаменту інфраструктури. Проте там поки нічого не коментують. Ми ж чекаємо їх відповіді і готові показати коментарі в нашому ефірі. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.